Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Стрес кожного дня ми отримуємо, його наразі стає все більше і більше, отож наш організм, звичайно, реагує, а серцево-судинна система так, звичайно, що іще більше. І ми зараз дізнаємося від гостя, яка вже в нашій студії, це Кіра Писаревська, лікарка-кардіологиня, як же впоратися з тим, що навалилося на нас на всіх, так, і як жити, аби серцево-судинна наша система не так потерпала від того, що ми переживаємо кожного дня. Кіра, раді вас бачити. Добрий день. Добрий день, Юлія. Дуже вдячна вам за запрошення. Дійсно, дуже актуальна тема. Наше сьогодення, і, на жаль, останні два дні для нас дуже-дуже тривожні. І дуже багато таких трагічних подій. Стрес, як ніколи, зараз актуальний для нас всіх. Що таке стрес? Стрес – це, ну, якщо в перекладі з англійської мови, то це напруження. Напруження всього організму. І цей стрес відбувається в нашому організмі щодня. І можна так навіть сказати, що в деяких джерелах літератури пишуть, що людина, яка не відчуває ніякого стресу, це людина, яка померла. Тому що навіть тоді, коли ми спимо, в нашому організмі відбуваються певні події, наші психоемоційні переживання, і наш організм зазнає стресу. Стрес – це нормальна реакція. Є стрес на хороші події, на погані події. Але стрес той, який занадто сильний або довго триває, він виводить із ладу наш весь організм. І будь-який стрес ми можемо поділити на… Ну, він перебігає у три стадії. Перша стадія – це стадія самої тривоги. Тобто відбулася якась подія, і наш організм на це зреагував. Певна нервова система, вегетативна нервова система, в першу чергу на це реагує. Наш організм адаптується, відбувається реакція симпатичної нервової системи, викид адреналіну, у нас підвищується пульс, підвищується артеріальний тиск, потовиділення, у деяких є тремтіння всього тіла, активне сечовиділення, весь організм реагує. Якщо у людини хороша адаптивна система, то організм добре адаптується, він заспокоїться через деякий час, і організм повертається до свого звичайного функціонування. Відновлюється, можна відновлюється, так сказати, правильно. Але якщо стрес триває довго, або стрес занадто гострий, то наступна стадія, якщо куди переходить стрес, це стадія супротиву. Наш організм починає трошечки сповільнювати реакцію, він хоче перейти у рівновагу, щоб не відразу розходувати всі запаси нашого організму. Вегетативна нервова система адаптується від всі події. Якщо стрес і тут далі продовжується, наступає третя стадія – це стадія виснаження. Угу. Наша вегетативна нервова система, взагалі нервова система виходить із ладу. Вона вже не розуміє, що відбувається навколо. Дуже багато проблем виникає саме через це. І вегетативна нервова система виводить із ладу всі інші системи. Нашу нервову систему, нашу серцево-судинну систему, системи травлення. І починаються проблеми функціональні. Якщо стрес продовжується, це переходить в органічні захворювання. Як серця, так і інших систем. Наприклад, ми всі знаємо, що може бути виразка через стрес. Тобто проблеми з кишківником і з шлунком через це. Тобто це обов'язкові компоненти. Кіра, от хотіла запитати, справді зараз дуже багато людей скаржаться на те, що серце почало боліти. Ось так хвилювалися і хвилюються, і продовжують, і це втрати величезні, і людські, і ресурсні, і різні. Так? І люди вже скаржаться на те, що от ніколи не знали, що таке серце і де воно знаходиться. Але зараз воно болить. Це такі вже сигнальні, тривожні такі вже відбуваються стадії? Чи це ще можна з цим щось зробити і поправити те, що з нами відбувається? Хороше питання. Дійсно, це дуже актуально. Ми знаємо, що стрес та тривога – це обов'язковий компонент, це фактор ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Тут треба розуміти, чи є у людини зараз якесь серйозне органічне захворювання серця. Якщо воно є, то тривога, стрес його підсилює, збільшує. І дійсно у таких людей значно збільшується ризик інфаркту та інсульту. І таких людей обов'язково треба більш інтенсивніше лікувати.
Якщо це пацієнт здоровий, в нього немає ніяких серцево-судинних захворювань, але є сильний стрес, можуть виникати певні розлади. У народі це ще називається як кардіоневроз. Є такі ознаки, як панічна атака, яка викликає ці всі ознаки, як наче у нас хворе серце. Часте серцебиття, підвищення артеріального тиску, але насправді це ще не органічне ураження серцево-судинної системи, а це лише початок, тобто це функціональні розлади. І для того, щоб їх скомпенсувати, в першу чергу треба звернутися до лікаря. Лікар має провести обстеження організму і зрозуміти, у цієї людини є органічне ураження серця, її треба серйозно лікувати. У цієї людини немає ще органічного ураження серця, є лише функціональні зміни через стрес. І тут головне лікування буде не серцево-судинної системи, а саме психоемоційного стану людини. Тобто ми можемо врівноважити свій стан, так, нервовий, і може якимось чином, може там, я не знаю, можуть бути просто розмови з друзями, може, так. Ну це я маю на увазі взагалі не медикаментозне лікування, так, а це просто трохи хоча б заспокоїтися. Комусь треба до церкви, можливо, так, сходити. Хтось може просто випити там, не знаю, настоянку з глоду і буде легше, так. Тобто насправді є дуже багато таких різних засобів, які можуть поліпшити стан наш, це якщо у нас поки що немає таких серйозних серцево-судинних захворювань. Це правильно, так? Виходить, що ми просто хоча б себе трошки в норму можемо поставити. Да, і я хочу таке зробити зауваження, що зараз, якщо раніше люди рідше зверталися до психологів, до психотерапевтів, до психіатрів, тому що боялися, ну що я ж не хворий на голову, навіщо мені це потрібно. Зараз вже доведено, наскільки це актуально і наскільки хороші результати це дає. Якщо людина сама не в змозі справитися, вона обов'язково має звернутися до спеціаліста. Психотерапевт навчить, як правильно реагувати на панічну атаку, як правильно реагувати на ті чи інші події у своєму житті. Психіатр. Психіатр – це не лише той лікар, який лікує, наприклад, шизофренію, важкі органічні захворювання. Психіатр – це той лікар, який чудово володіє антидепресантами, чудово володіє правилами призначення тих чи інших препаратів. І він може вам медикаментозно врегулювати ці всі ваші розлади, які є. Тому не нехтуйте, будь ласка, спеціалістами, психіатр, психотерапевт, психолог, вони дуже можуть нам допомогти, навіть якщо у вас є паралельне захворювання серця. Ми повинні лікувати паралельно кардіолог свого боку і психотерапевт свого боку. Тоді буде набагато кращі результати. Кіра, скажіть, будь ласка, от з приводу того, як зараз, що відбувається, ви як лікарка маєте величезний досвід, і до вас приходять люди, і зараз чи збільшилася їхня кількість, чи більше зараз скарг з'явилося, на що саме скаржаться, які проблеми викриваються? Так, дійсно, значно більше пацієнтів, саме тих, у кого основою є їх психоемоційний стан. Якщо це людина старшого віку, у якого є існують органічні захворювання серця, то, звичайно, я свого боку маю нормалізувати медикаментозну терапію та покращити, наскільки я можу, всі ці фактори. Перш за все, відрегулювати артеріальний тиск, відрегулювати лікування ішемічної хвороби серця, рівень холестерину, рівень цукру крові, бо це все значно змінюється на тлі стресу. Якщо це пацієнт з функціональними порушеннями, молода людина, то частіше всього вони до мене приходять із панічними атаками. Що таке панічна атака? Вона на собі має всі ті прояви, як наче в нас проблеми із серцем. Що взагалі таке панічна атака? Коли відбувається якийсь стресовий фактор, наприклад, не знаю, на нас біжить зла собака. Перша реакція... А ми таку можемо зараз привести такий приклад, коли, наприклад, ми почули вже, що прилетіла ракета, вже вибух стався, так? І все, у людини починає тремтіти все тіло. Стався вибух, і наш організм має зараз прийняти рішення. Я або біжу, ховаюся, або я замираю, тут знаходжуся, але людина у стресі. На це перше реагує вегетативна нервова система, про яку всі кажуть. У вегетативної нервової системи є два підрозділи. Симпатична система і парасимпатична. Симпатична – це система стресу, яка відповідає за реакцію нашого організму в даний момент. Це адреналін. Стрес, виділився адреналін для того, щоб ми могли втекти.
підвищується серцебиття, підвищується артеріальний тиск, і ми кудись швидко біжимо. І це нормально. Тобто, коли ми біжимо, ми відчуваємо своє серцебиття. І це нормальна реакція. Ми втекли, спритихли, і у нас система стрес закінчилась, ми чекаємо. Якщо, що таке панічна атака? Це ніякої ні собаки злої немає, яка на нас може напасти, і немає ніяких вибухів. Все нормально. Людина лежить в своїй кроваті, і все чудово. Але організм настільки вже, вегетативна нервова система настільки вже в розладі, вона не розуміє, що відбувається. Просто відбувається викид адреналіну, який дає всі ті симптоми, як наче ви зараз тікаєте. Часте серцебиття, підвищений артеріальний тиск, тремор, холодна, паніка, кудись треба бігти. Оце і є панічна атака. І тут важливо навчити людину правильно реагувати на цю панічну атаку. Як з нею справитися для того, щоб організм заспокоївся і зрозумів, що все нормально. Ну, ви знаєте, тут дуже складна, мабуть, ситуація у нас зараз, тому що сказати, що все нормально, ми не можемо. Ми знаємо, що ну зовсім не нормально, і ми знаємо, що війна, і постійно ми в стресі. І з цим ніхто нічого зробити не може, тому що на жаль, так. Так. Мирні люди в залежності від того всього, що відбувається. Тому ми чуємо вибухи. Ми єдине, що можемо, це заховатися. І так, щоб заховатися, знову ж таки, не в усіх є можливість. І заховатися туди, де справді буде це ефективно, також не всі можуть. Тобто, ну от в такій ситуації знаходимось. І тут не дивно, що у людей з'являються панічні атаки. Тому що той стрес і ті сирени, які лунають, вони можуть справді сигналізувати про те, що станеться з вами зараз щось страшне, вас можуть вбити. Ось так. Це така втрата життя або вас, або ви можете хвилюватися за своїх рідних, за своїх близьких. Тобто це насправді дуже страшно. І людина, переживаючи це все, вона, звичайно, що буде відчувати і панічну атаку, і все, що з нею може статися тут і зараз. Так от, я не знаю навіть, чи тут заспокоюватися, чи чекати своєї долі, чи ну, що ви рекомендуєте? Це дуже філософське питання. Кожен, звичайно, вирішує для себе. Дехтось намагається виїхати з країни або переїхати хоча б більш спокійне місто, хоча в нашій країні я навіть не знаю, яке це місце. Але дехто адаптується і взагалі не реагує ні на які вже сирени, знаходиться вдома, вже будь-як буде. Це кожен вирішує для себе. Але, звичайно, наш емоційний стан, від нього залежить вся наша родина. Якщо у нас є діти, чоловік, старші батьки, і ми повинні приймати рішення. І тому ми маємо намагатися урівноважити свій психоемоційний стан, бо від нас буде залежати і родина наша. І тут дуже важливо правильно навчитися долати свій психоемоційний стан. І в цьому нам можуть допомогти як психотерапевти, так і певні ліки. Але тут повинні бути знання і розуміння, що відбувається з моїм організмом. Якщо виникає панічна атака, ви маєте розуміти, а що зі мною відбувається, що я не помираю, а це моя емоція, і я з нею можу справитися. Як треба справитися? Це вже треба цьому навчитися. Кіро, ну знаєте, багато чого ми зараз вже пережили, ну і коли розуміємо, що стався вибух, наприклад, а ви живі, так, у вас може щось зруйнувалося, а ви на місці, руки, ноги цілі, у вас все добре, ви зателефонували вашим родичам, дізналися про них і знаєте вже, що і як, то тут треба взяти себе в руки. І навчитися це робити, це треба, мабуть, обов'язково. Так, тому що інакше іншого виходу немає. Так, немає іншого виходу. Якщо вже ви тут, звичайно, якщо ви не поїхали, ви тут знаходитеся, то все, у вас вже ситуація склалася сама по собі. Тому від вас залежить, яким буде стан ваш і вашої родини, ваших дітей, вашого чоловіка, можливо, так, ну це якщо ми зараз так більш до себе, так, це приміряємо. То це, звичайно, що дуже важливо. Кіро, ну от ви казали про ліки, про те, що можна себе трошечки, ну, може, не будемо говорити про лікування, так, таке серйозне, так. А просто хоча б підтримати. От які ліки, на ваш погляд, були би кращими? Звичайно, це не реклама, ми не будемо нічого рекламувати, але хоча б просто сказати склад, з чого можуть складатися ті ліки, які нам допоможуть просто хоча б нормалізувати свій стан. З приводу психоемоційного стану, тут дуже складно, я не можу говорити, які саме ліки, і залежить повністю від людини, наскільки сильні в неї розлади в даний момент. Якщо людина знаходиться в сильній депресії чи стресовому розладі, якщо дуже активні панічні атаки, які
які людина не має змоги контролювати. Є така тривога, що людина боїться виходити на вулицю, чи навпаки виходити з підвалу. То це лише психіатр, який допомагає призначити правильні антидепресанти, правильні препарати, які будуть впливати на нервову систему. Якщо це невеликі розлади, то тут можливо справитися без лікарських препаратів, просто розуміючи, що відбувається, нам можуть допомогти якісь рослинні препарати, наприклад, валер'яни і таких же ліків на трав'яній основі, які зможуть трошечки нормалізувати системи в вашому організмі. Але не менш важливим тут є і повноцінний сон, і відпочити, наскільки це можливо в даних умовах. Тому якихось універсальних препаратів, ось ця пігулка і все у вас буде добре, такого не буває, на жаль. Тут все в комплексі. Ваше харчування, ваш сон, ваш відпочинок, ваша робота, наскільки ви навчитеся знаходити якісь ті цілі, які будуть вас відволікати від вашого погруження у проблему. Кіра, пригощайтесь чаєм. Просто, знаєте, ми вже майже про все поговорили, про те, що хотіли. Так, що стосовно стресу і впливу цього стресу на серцево-судинну систему. Але дуже хочеться дізнатися, як зробити так, аби нормалізувати свій стан і щоб зробити профілактичні якісь заходи. Ну, тобто, що я маю на увазі? Це ми всі знаємо, що все одно ці тривоги продовжуються, так, і вибухи, і все інше. Ми не знаємо, що буде завтра, звичайно, і що сьогодні навіть, але приготуватися і себе чимось заспокоїти ми можемо, так? Ми можемо профілактично зробити усе від нас можливе. Ну, якою може бути профілактика, скажіть, будь ласка, і на що би ви радили звернути увагу в першу чергу? Перша черга – це, наскільки можливо, це спосіб вашого життя. Як, наскільки це можливо нормалізувати свій психоемоційний стан, і це повинно супроводжуватися хорошим сном, режимом відпочинку та праці на вашій роботі. Це ваше правильне харчування. Тобто, чому настільки стрес сильно впливає на серцево-судинні захворювання? Бо втрачається будь-який контроль над тютюнопалінням, над правильним харчуванням, над фізичною активністю. Тобто, фізична активність має бути, ви маєте ходити. Тобто, оці всі засади основні, які допомагають ваш організм, ваші адаптивні системи тримати у тонусі. Це харчування, фізична активність, сон, нормальна вага. І якщо є захворювання серця, тобто обов'язково звернутися до лікаря, щоб лікар перевірив ваш організм і сказав, ось оце у вас слабке місце, а ось тут є певне захворювання. І для його контролю обов'язково медикаментозні препарати. І в комплексі спосіб життя і медикаментозна терапія нам допоможуть. Кіра, я вам дуже дякую, що ви зараз все сказали найголовніше, що нам зараз дуже потрібно усім. І наостанок побажання для українців, будь ласка. Що я хочу сказати? Тримаємося і перемога за нами. Так, звичайно. Всі ми чекаємо, ну не просто чекаємо, все робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я вам дуже дякую за ці поради, які є. Так, і всі ми разом тримаємося, всі об'єднуємося. Українці – це велика сила. Дякуємо вам. Дякую. І зустрінемось за декілька хвилин. Слава Україні! Героям слава!